Уряд Угорщини в межах програми «Стипендіум Гунгарікум» створив підпрограму під назвою «Student at Risk» для тих студентів українських вишів, які, тікаючи від війни в Україні, планують продовжити своє навчання в Угорщині з метою здобуття рівня бакалавра, магістра або докторського ступеня. Уряд Угорщини в межах програми «Стипендіум Гунгарікум» створив підпрограму для здобуття стипендії під назвою «Student at Risk» для тих студентів українських вишів, які через війну Росії проти України були вимушені покинути Україну. Крім українських громадян, цією можливістю можуть скористатися і ті студенти українських вищих навчальних закладів, які є громадянами інших країн, які є партнерами програми «Стипендіум Гунгарікум». Таким чином, вони зможуть продовжити своє навчання в Угорщині, будучи стипендіатом «Стипендіум Гунгарікум». Йдеться про тих студентів, які станом на 24 лютого 2022 року навчалися в будь-якому визнаному в Україні вищому навчальному закладі та через війну були змушені покинути навчання. Уряд Угорщини в межах цієї програми забезпечить стипендією близько 1000 студентів. Цього року програма отримує збільшене фінансування від Міністерства зовнішньої економіки та зовнішніх справ Угорщини в розмірі 3,5 мільярди форентів. Подати заявку на участь можна в онлайн-форматі до 30 квітня 2022 року. Але цілком можливо, що цей термін буде подовжено. Українські громадяни можуть вступати до 27 університетів з навчанням угорською та англійською мовами. Для громадян третіх країн можливе навчання англійською мовою. Українці, які оберуть навчання угорською мовою, зможуть протягом 2 семестрів ще до початку навчання пройти курси угорської мови. Стипендіати можуть розраховувати на безоплатне навчання, стипендію, безкоштовне розміщення в гуртожитках або допомогу у фінансуванні проживання та медичну страховку. Докладну інформацію можна знайти на сайті «Стипендіум Гунгарікум». На цьому ж сайті можна знайти посилання, за яким можна подати заявку на участь у програмі.